12 година в Україні. На інтері час новин у студії Олексій Фадієв. Вітаю. Загибель 5 громадян України у ДТП у Новгородській області Росії підтвердив консул Генконсульства України у Санкт-Петербурзі Віктор Лавриненко. Інформацію про 6-го загиблого перевіряють. Відомо, що мінівени з пасажирами лоб-у-лоб зіткнувся з вантажівкою на федеральній трасі. Водій вантажівки не постраждав, натомість усі в салоні легковика загинули. Слідчі з'ясовують причини та обставини аварії. Двоє військових на Донбасі отримали поранення. Російські окупанти за добу півсотні разів відкривали вогонь по опорних пунктах сил АТО. На Приморському напрямку ворог бив із мінометів по Широкиному, Чермалику та Водяному. Подекуди на цьому напрямку бойовики гатили з БМП. На Луганському напрямку російські загарбники застосовували БТР. Так, на Донецькому напрямку бойовики вчора ввечері знову двічі били по наших позиціях біля Авдіївки з реактивних систем залпового вогню «Град». Випустивши понад десяток смертоносних реактивних снарядів, окупанти вкотре влучили і в житловий квартал, що розташований на південній околиці цього населеного пункту. На Луганському напрямку під обстріли потрапили наші позиції на Бахмутській трасі, у Кримському та поблизу Попасної. Про події на цій ділянці фронту далі наш кореспондент Руслан Сміщук. Ось тут ми спостерігаємо прильот міномета 120-го калібру. Досить повезло, що вона війшла глибоко і майже ніяких ушкоджень не нанесла. Так, по всьому фронту нашої позиції можна спостерігати прильот 82-го калібру і 120-го калібру. Українські позиції під Попасною. Навпроти на горизонті окупований Стаханів. Земля навкруги рясно всіяна вирвами. Бійців тут обстрілюють постійно. Нещодавно в бойовиків відбулася ротація. Тоді гатили з особливою силою. Було запрошено тишину, ми зі своєї сторони дотримуємося. Ну, а днями перед тим, звичайно, та противник застосовував і міномети різних калібрів, і ствольну артилерію. Було достатньо напружено, але в той час у них проходила ротація. Зараз вони вже так заспокоїлись. Заспокоїлися – це коли обстрілюють поодинокими мінами та реактивними гранатами. Два приходи, два звога і дві міни прилетіли. Ну, доволі так було. Трошки чутно. Нам в недавнім часі об'явили, що в нас повна тишина, але все одно вони її не дотримуються. Сьогодні, вчора вечором і сьогодні зранку прилітало СПГ, міни. Неподалік від цих позицій хутір Новоолександрівка. Він фактично в сірій зоні. По ньому влучили бойовики. Проте перевірити, чи є постраждалі, військові не можуть. Усе прострілюється, а в самому хуторі може бути засідка. Попали навіть по жилому будинку в селі. Як там всі цілі чи живі, не знаю. Вона сіра зона. Там живуть мирні люди, тобто там нема наших військ. Час від часу заходять їхні. Іноді з хутора ворог веде обстріли. Тоді військові просто перечікують їх у бліндажах. Адже відкривши вогонь у відповідь, можна поцілити у мирних жителів. Руслан Сміщук, Даніель Косаковський та Євген Малярчук. Новини телеканалу «Інтер». Петро Порошенко та Еммануель Макрон обговорили активізацію роботи у нормандському форматі. Під час телефонної розмови йшлося також про ситуацію на Донбасі. А ще президенти України та Франції скоординували позиції напередодні зустрічі лідерів країн Великої Сімки, яка завтра почнеться в Італії. Молитися за мир в Україні пообіцяв Папа Римський. На зустрічі з бійцями АТО у Ватикані Франциск сказав, що невпинно просить у Господа миру для української землі. Українці потрапили на аудієнцію з понтифіком у рамках міжнародного військового паломництва, в якому беруть участь близько 12 тисяч представників з 40 країн світу. До інших повідомлень, у Києві розстріляли мотоцикліста. Він помер на місці. Сталося це вночі на Харківському шосе. Відео з місця події оприлюднив портал «Київ оперативний». Відомо, що байкера спочатку переслідували дві автівки. Одна з них – «Сеат Леон». У мережі навіть з'явилися номери машини. Є інформація, що смертельні постріли в мотоцикліста здійснили саме з цього авто. У столиці оголошено план перехоплення.
Під Кропивницьким стріляниною закінчилася боротьба за фермерське господарство. Жителі села Бережанка спробували вигнати з контори охоронців нового власника, який місяць тому з'явився з рішенням суду про те, що місцеве господарство «Нива-2010» тепер належить йому. Жителі села стали в цьому конфлікті на бік попереднього власника. Унаслідок імпровізованого штурму заїжджі охоронці відкрили вогонь. Троє поранених. Більше знають наші кореспонденти. Це село Бережинка під Кропивницьким. Кількасот місцевих зібралися тут обговорювати, що робити далі. Адже їхні паї в оренді місцевого фермерського господарства «Нива-2010». А місяць тому тут з'явилися гості з Дніпра з рішенням суду. Мовляв, тепер вони – законні власники підприємства. Наймані охоронці нового господаря одразу ж зайняли контору, де зберігалася вся документація. На зборах місцеві вирішили вигнати заїжджих. Частина людей почали викрикувати, що давайте підемо їх звідти виженемо. Охоронців три, а людей було більше 120 до 150 чоловік. Почувся запах газу. Коли перебігли на цю сторону, тут вікно зсередини розбили і пролунали пару пострілів. З вікна люди відступили. Дим, крики, стрілянина і кров. За лічені хвилини біля контори розгорнувся справжній бойовик, розповідають жителі. Перелякалися, тому що постріли на це ніхто не йшов. У нас оружя не було, що ми прийшли з мирним путем, але з їхньої сторони вони мирно настроєні не були. Вони сказали зразу, що будемо стріляти. Місцеві одразу ж викликали поліцію. Шістьох охоронців, усі жителі сусідніх областей, затримали. Стріляли з мисливських помпових рушниць. Події, які відбувалися в Кіровоградському районі, кваліфікували як хуліганство. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України. Проводиться досудове слідство. Санкція даної статті передбачує покарання за ці дії в вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Зброя була зареєстрована. Тобто люди користувалися відповідно до дозволів. Інша справа, що використовували її, без сумнів, не за призначенням. Троє чоловіків із цієї ж області, але не з цього села, дістали легкі поранення. Імовірно, вони – охоронці колишнього власника. Одного з них ушпиталили. Спілкуватися з журналістами він відмовився. Двох із них, з цих пацієнтів, ми відпустили додому під нагляд своїх дільничних лікарів, сімейних лікарів. Один із пацієнтів, де було поранення правої кисті, ми оставили в стаціонарі, прооперували його, тому що там було глибоке поранення правої кисті, рвані рани були, незначна так кровотеча з рани. Нині контора під охороною спецбатальйону «Святослав». Місцеві ж побоюються, що це не розв'язка, а тільки початок конфлікту. Наталія Савченко, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини телеканал «Інтер». На Прикарпатті викрили нелегальний конвертаційний центр із місячним обігом понад мільйона гривень. Організували його троє місцевих жителів через підставні компанії. Вони проводили фіктивні фінансові операції, щоб допомогти підприємцям ухилятися від сплати податків та легалізовувати тіньові доходи. Діяв центр трохи більше року. За цей час через нього встигли відмити понад 20 мільйонів гривень. Ці фактичні підприємства вони були створені на папері, хоча будь-якої законної діяльності не здійснювали, а фактично займалися тільки оформленням документально тих операцій, яких насправді не було. Відтак, відкривши певні рахунки в банківських установах, вони мали можливість кошти отримувати і знімати готівкою, передавати їм іншим підприємствам чи підприємствам. На Тернопільщині упіймали інтернет-шахрая, який ошукав десятки любителів дорогих гаджетів. Аферист півроку розміщував на популярному сайті оголошень інформацію про продаж мобільних телефонів відомих марок за спокусливими цінами. Проте справжнього замовлення так ніхто і не отримав. Подробиці від наших кореспондентів. 33-річний житель Бучача розмістив на популярному сайті оголошень інформацію про продаж айфона. Ціну на нього встановив у рази меншу від магазинної. І дзвінки від покупців посипалися майже одразу. Після того, як домовився з покупцем, для того, щоб людина скинула йому кошти, після домовленості направляв товаро-транспортну накладу, фотограф відправляв там пусту коробочку або будь-що,
після чого людина скидала гроші. Владислав із Хмельниччини переказав йому майже 11 тисяч гривень. Та коли омріяного гаджета так і не отримав, кинувся шукати продавця. Пошукали, знайшли магазин, там мама працювала, знайшли маму. І вона нас запитала, а що вам потрібно і хто ви такі. Ми так би просто об'яснили ситуацію, сказали, що так і так, отаку-то суму ваш син забрав. Ну і ми хотіли б з ним поговорити. Владислав змусив зловмисника написати розписку, що за 2 місяці той поверне гроші. А те, що таких ошуканих покупців у шахрая було багато, хмельничанин дізнався лише згодом, коли продавцем зацікавилася поліція. Правоохоронці його таки впіймали. Тепер шахрай під домашнім арештом. Розмовляти з журналістами відмовляється. Я хочу позвонити до адвоката. Я поки що нічого не хочу говорити. Нині відомо про понад 20 постраждалих, та це далеко не всі, переконані правоохоронці, адже заяви від ошуканих покупців надходять і далі. Географія потерпілих загалом по всій країні, з різних областей. Київщина, Львівщина, Луцьк, Хмельниччина, Одещина. Також є багато потерпілих з Тернопільської області. І в кожному випадку йдеться про суму від 10 тисяч гривень. За найскромнішими підрахунками, шахрай виманив у довірливих покупців щонайменше 200 тисяч гривень. Сергій Ружицький, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, Тернопільська область, новини, телеканал «Інтер». У Львові затримали директора одного з військових підприємств, який організував у місті кілька борделів і планував відкрити БДСМ-салон. Більше про темний бік цієї історії дізнавалися наші кореспонденти. Директор оборонного держпідприємства «Львівський завод Лорта» організував цілу мережу борделів, заявили правоохоронці. Олега Погребняка та 7 його спільників затримали в ніч проти середи. Оголошено підозру як організатору, тобто приміщення, реклама, фінансова діяльність, тобто як забезпечення сутенерства, тобто як організатор. Будинки розпусти діяли у 2 районах міста. Інтимні послуги надавали близько півсотні дівчат. Годину їхньої роботи оцінювали у 2000 гривень. Крім того, за словами правоохоронців, Погребняк готувався ще й до відкриття нового салону БДСМ-послуг. Він іноді для своїх друзів заказував на виїзд дівчат. Іноді я бачила, як перед ним відчитувались сотрудники заведення. Місцеві активісти повідомляють, гостями борделів були туристи-іноземці та заможні чиновники. Для чоловіків зі східних країн навіть організовували секс-тури. В основному турки і, ну, скажімо, як нам розказували дівчата, їхніми послугами користувалися VIP-клієнти українці, це там чиновники, великі бізнесмени і так далі. Ну, тобто, я думаю, тим, хто кому дуже дуже, знаєте, кому прості забави вже їх не тривожать. Поспілкуватися з рідними Погребняка нам не вдалося. Вони уникають журналістів. Адвокат від коментарів теж відмовився. Написав тільки смс-повідомлення, у якому справу назвав замовною. Але про те, хто замовив його підзахисного, жодного слова. Увечері Погребняк уже вніс заставу – 128 тисяч гривень – і вийшов із СІЗО. За сутенерство йому загрожує до 10 років ув'язнення. Наталія Савченко, Галина Якушко, Юрій Голубінка. Новини телеканал «Інтер». Ну, а тим часом львівське сміття знайшли за 30 кілометрів від Києва. Вантаж привезли 4 фури, 2 з них люди зупинили, що розказали водії. І що робити з відходами, дізнавалася наша кореспондент Поліна Спасенко. 2 фури і поруч купи сміття. Таку картину напередодні побачили місцеві жителі поблизу села Бузова. Одразу ж заблокували вантажівкам виїзд, мовляв, не поїдуть, допоки не з'ясують, чи є сміття і коли його приберуть. Люди заблокували автомобілі. 2 автомобілі уїхали, а 2 автомобілі, один ще гружений стоїть, один вже вигрузився. Водії фур зізналися, вони зі Львова. Запевняють, куди їхали, не знали. У нас відправили зі Львова, сказали, вам подзвонять. Нам подзвонили по дорозі, сказали, де зустрінуть, все. Хто зустрічав, на місці з'ясовує поліція. Свідки стверджують, поруч з фурами помітили Ауді з литовськими номерами. Була тут машина, був така людина в чорному одягнута. Ми його спіймали звідти,
Непогано заробляють гроші, в тому числі ухиляючись, мабуть, від сплати цих податків. Місцеві кажуть, викидають чуже сміття тут не вперше. Тиждень тому в сусідній Завалівці львівські фури теж намагалися вивантажити відходи. Їх вчасно зупинили. Ці ж вантажівки наразі чекає штрафмайданчик. А от доля самого сміття – питання відкрите. Відкуп страшенно смердить, а до найближчого села звідси лише півкілометра. Поліна Спасенко, Володимир Дєдов, новини, телеканал «Інтер». Новини з-за кордону. Уже 8 підозрюваних затримали британські силовики під час антитерористичного рейду у справі вибуху у Манчестері. Серед них батько терориста Салмана Абеді та його молодший брат. Їх схопили у Лівії. Напередодні на півдні від Манчестера поліцейські затримали і старшого брата Абеді. Слідчі стверджують, атаку планувала мережа злочинців. Родичі терориста-смертника ймовірно причетні до нападу. Унаслідок вибуху під час концерту на стадіоні в Манчестері загинули 22 людей, ще 64 поранені. І нагадаю, у Британії зберігається найвищий рівень терористичної загрози. Після вибуху в Манчестері Єнс Столтенберг закликав країни НАТО посилити боротьбу з тероризмом. Голова Альянсу підтвердив, що рішення щодо приєднання НАТО до коаліції з боротьби з ІДІЛ уже ухвалене. Також Північно-Атлантичний блок створює підрозділ антитерористичної розвідки. Ми маємо узгодити план дій щодо активізації НАТО в боротьбі з тероризмом. У нашій програмі багато пунктів. Один з них – ми хочемо приєднатися до коаліції для боротьби з ІДІЛом. Це буде потужний сигнал усьому світу, і що ми єдині у боротьбі з тероризмом. Сьогодні у штаб-квартирі НАТО у Брюсселі відбудеться саміт Альянсу, учасником якого буде президент США Дональд Трамп. Говоритимуть, зокрема, про протидію агресії Росії проти України. Спочатку організатори планували повноцінні переговори, проте після теракту у Манчестері змінили формат. Лідери НАТО проведуть вечерю. Про її підсумки Єнс Столтенберг розкаже о 22-й. Двоє протестувальників загинули за добу у Венесуелі. Акції не припиняються, попри те, що влада застосовує проти демонстрантів силу. На тепер у лавах опозиції кажуть, що у сутичках із поліцією загинули щонайменше 55 людей і майже 1000 поранені. Напередодні люди знову вийшли на вулиці Каракаса і знову не минулися без заворушень. Поліція стріляла по демонстрантах, ті у відповідь кидали правоохоронців фаєри. Неспокійно у Венесуелі вже другий місяць поспіль. Через важку економічну кризу народ вимагає відставки президента Ніколаса Мадуро. На Філіппінах триває антитерористична операція. Військові намагаються вибити з півдня країни ісламістів, які захопили кілька міст. Одне з них із населенням у 200 тисяч. Зараз триває евакуація, вояки відселяють людей з небезпечних регіонів, де точаться бойові дії. Президент Родріго Дутерте оголосив надзвичайний стан у провінції Мінданао. Бойовики ІДІЛ вдираються до шкіл та церков, беруть людей в заручники. Філіппінці масово тікають із південних регіонів країни. Масштабні пожежі в Росії. Двоє людей загинули у Красноярському краї. Загалом згоріли 130 житлових будинків. Півтисячі людей залишилися без даху над головою. Надзвичайний стан влада запровадила одразу у трьох регіонах. Сильний вітер та суха трава сприяють швидкому поширенню вогню. Найбільше постраждало місто Канськ. Там лише на одній вулиці згоріли 15 будинків. Танці, акробатичні вистави, обливання водою та ігри з вогнем. У Південній Кореї триває великий вуличний фестиваль пантоміми. На гулянні у місті Чхунчхон просто неба зібралося півтисячі артистів з усього світу. Візувалися своїми акторськими талантами, управлялися в мові жестів, у тіла. Ну і не забували бешкетувати, обливали водою всіх, хто потрапляв їм під руку. Рух – це життя, особливо, коли тобі далеко за 50. Добрий приклад для молоді подають пенсіонери столиці. Вони активні відвідувачі студії спортивного танцю. Там уже другий рік поспіль працюють безплатні заняття для відвідувачів віком 50+. Про складнощі та досягнення спортсмени розказали моїм колегам.
Їй 63, але вона й не намагається цього приховувати. Пані Ніна ноги тягне так, що навіть гімнастки позаздрять. Хоча ще півтора роки тому зі спортом не була знайома. Прийшла сюди з примусу дочки. Перший раз прийшла, мене як будто би 7 палками поколотили. От. Была очень сильная крепатура, но она говорит: мама, не сдавайся, иди. Это очень полезно, и я так и сделала. Все были удивлены, я через полтора месяца села на шпагат. Теперь має чергову мету – опанувати поперечний шпагат. За жодними досягненнями не женеться пан В'ячеслав. Він прийшов сюди за здоров'ям. Уперше в житті взявся за спорт, коли йому стукнуло 76 два роки тому. І відтоді він не пропускає майже жодного заняття. Стоїть пропустити одне-два заняття і чуєш, що чого-то не вистачає. Понимаєте? Який-то упадок наступає. Значить, зарядка все время підтримує тонус. Так що для цього треба всім займатися. Вони займаються тричі на тиждень – йога, розтяжки та силові тренування. І майже у кожного тут суворе табу на спорт від лікарів. Після перенесених операцій або важких хвороб їм забороняли будь-які фізичні навантаження. Але вони спробували, і результат, кажуть, помітний навіть у повсякденному житті. Коли мити вікна і штори вішати, то в мене навіть хватає ставати отак от і триматися. Раніше я так не змогла б. Безплатні заняття для людей за 50 започаткували в студії танцю на пілоні. Її власниця Світлана давно мріяла про таку групу і вже протягом 2 років натішитися не може результатом своїх підопічних. Вони змінюються внутрішньо. Вони становяться другі, у них другі очі. Для мене це головне. Ну і, звісно, побочні ефекти, це вони краще себе чувствують, пропадають якісь судороги, розтяжка улучшається. Поважного віку спортсмени, розповідають, на тренування ходять ще й через людей, які так швидко стали близькими. І гуртом усі доводять, ні для чого в житті не буває запізно. Ольга Сас, Микита Ісайко, телеканал «Інтер». 200 тисяч квітів висадили у Києві на честь дружби України з Японією. Велетенський іероглів, цвіт сакури, витончені гейші – усе це з рослин змайстрували столичні комунальники. Зараз на співочому полі тривають останні приготування до відкриття тематичної виставки, якою ж побачили країну сонця, що сходить українські ландшафтні дизайнери, розкаже Поліна Спасенко. Японський садок з українською завзятістю. Ландшафтний дизайнер Світлана роздає команди підлеглим. Ще трохи, і це місце перетвориться на справжню східну оазу Тяніва з будиночком для чаювання. Люди, які проходять цю чайну церемонію, вони налаштовуються медитувати. Самим зеленбудівцям не до медитацій. Купають, саджають і гейшу наряджають. Підбирали ми до, да, під, якраз, бачите, під фігуру. Прическу її робили, бачите? А тут у центрі уваги ось такі велетенські карпи. Це один із давніх японських символів. Називаються по-японськи кої. Вони символізують достижение цели, так как карпы плывут против течения всегда, они символизируют победу над трудностями, достижение целей. И опять-таки иероглиф кои по-японски также означает любовь. Мета ж ландшафтників – достовірно відтворити східний колорит українськими квітами. Це наші квіти, це не традиційні японські квіти, а наші квіти, які ми вирощуємо. І тому, можливо, автентичність певних елементів, вона не зовсім зображена. Але, знову ж таки, це Японія очима України. В ландшафті японському переважають саме зелень, зелені відтінки. І тільки подекуди вкрапляються квітучі рослини. Тут треба мати таке відчуття міри, щоб не перегодувати цими квітами, розумієте? Аби ні з чим не переборщити, українські дизайнери консультувалися з японськими колегами. Ми переживали, що кожен камінь в саді камней, кожен камінь має знаходитися на своєму місці, або означати непосередньо якусь річ. Їх там определенне кількість має бути. На самом деле все немножко проще. Щоб завершити 10 композицій, у комунальників є ще один день. А уже завтра побачити цю красу на власні очі зможуть усі охочі. Поліна Спасенко, Олег Невідомський, новини, телеканал «Інтер». Це всі повідомлення випуску. Наступний буде в ефірі о 17:40. На все добре.